Доброго мирного дня вам. Ледь заставив себе зайти в гру. Абсолютно нема бажання ніякого грати. Абсолютно. Кожного дня заходиш і кожного дня знаєш, буде повна якась така. Абсолютно. Як оце смайлик. Так і гра. А що воно там? Доісторичний бурштин. Вже знову якесь вигадали. Пакет легендарних. На що? На яку локацію? Візьміть, отримайте унікальний смайлик. Це як вони першочерговий розвод зробили. Ввели в грі великий пакет приманок, там з легендарною. Обміняти за 1500 перлин. Я обміняв. В нас була локація, на якій ще не було легендарних приманок. І гадаю, 100% намальована там була ця локація. Обміняв за 1500 перлин той пакет 11 з великий пакет чорний. І не падає чорна приманка. Легендарна приманка не падає, нова. На локацію, на якій взагалі ще немає, не було легендарних приманок. Це була перша. Обмінюю. Втрачається 150 перлин, але це не сама велика втрата в цій грі. А потім через деякий час, можливо через добу, вони змінюють назву того пакета, і він вже стає звичайний. Не на цю локацію, як був намальований, а звичайний. Не просто змінюють гру, а 100% дурять гравців, власники цієї гри, 100% дурять. Це ж потрібно було спочатку зробити так. По одному, потім, коли певна кількість гравців на цьому, щоб не сказати дурного слова, а потім вони так бац і змінили. Так, ну що, знову пробуємо. Пробуємо. Що у нас тут взагалі на цій локації? На цій локації повна халепа. 4К перлин у нас є. Жодної загадкової. От як ми так граємо кожного дня нову локацію умовно, і при цьому в нас немає навіть загадкових на старих локаціях, а локація 35 умовно в грі. І на ній до сих пір немає загадкових взагалі. 24 дні. Мене там в коментарях поправляють за те, дивитися на локацію. Я так зрозумів, ви за це кажете? Скільки залишилось нам до нової локації? Приблизно. Але ж також свої пару слів вставлю. Це ж не 100% гарантія. І вже не один раз було таке, що воно не співпадало, і вони вводили нові якісь. Ще продовжували. Хоча їм продовжувати це не на руку абсолютно. Що тут квест? Що тут за тормозіння? Інтернет нормальний. А тормозить. Що у нас тут по нагородам? Які тут топові нагороди?
Таке гарне, яскраве тло, підкладинка, як воно там по-правильному. А це головний приз, підозрюю. Головна нагорода. Ну, щось таке собі. 240х, то так, дуже багато. Що воно таке? Амоніт. Вперше чую це слово. Соленомелус. Також вперше чую. Це квітка така. Гарна, але вперше чую таку квітку. Заквітчата ваза. Щоб постійно це щось вигадувати, якісь назви до різних речей, це потрібно, мабуть, дебело так курити. Або і курити, і пити, щоб оце постійно, скільки гра, скільки кожного разу щось вигадується, щоб називати одне або інше. Що тут у нас? Поєдинок героїв. Які там герої? В нас немає навіть легендарної. Які там можуть бути герої? Так, з чого починати? У нас там той пакет. Підвищувати мені цю, не підвищувати. Нема ніякої різниці. Чемпіонат. Немає цієї в чемпіонаті. А на кой нам її ставляють тоді в подію? Все як завжди. Все як завжди. А я ще хотів її підвищити. Мені хоча б один раз з цією легендарною пощастить. Мабуть, добавлю один вилов. А що у нас там у великому турнірі? Там буде легендарна? Або там всі приманки без легендарної? Дістатися до того пакету, з якого легендарна й не впаде. Швиденько миттєві набиваються. Дуже швиденько. Це минулий раз я легендарну дістав з колеса все-таки. Не вистачило в мене терпіння. Зараз потрібно буде гачками. Це у нас ці гачки в неділю дуже важко йдуть, або це у всіх. Також напишіть, цікаво, у ваших кланах також в неділю гачки тяжкувато йдуть? Мені це здається, перед робочим днем, перед понеділком, воно так в п'ятницю відомо. У нас вихідний попереду, 2 вихідних, тому можемо грати. А от в неділю на понеділок, то вже так
ніч набивати гачки, а потім іти на роботу. Тим паче в нас електропостачання відсутнє. От зараз мені увімкнули електропостачання години на 3. Але при цьому напруга в мережі нижче 180. 180 навіть не піднімається напруга. Тому також сказати, що є напруга, коли вона не вище 180, така собі справа. А є ще люди, в кого і опалення навіть немає. Не кажучи про напругу, а опалення немає. То взагалі. А малі діти там як. Це ж потрібно так цій цивілізації знущатися з людей, самих простих. Як я вже казав, я вже мрію, коли прилетить якийсь метеорит і знесе цю цивілізацію під ноль. Щоб всі так. А не так, як самі багаті люди, самі хитрожопі люди цього світу, цієї недоцивілізації стають все багатішими і багатішими, а при цьому геноцидять умовних бомжів. Тому що дуже багато людей мешкає на планеті, і цю кількість потрібно скоротити. Тому ці всі війни для цього і створюються. Як тільки шкода звичайних людей. Як там думка є, кажуть, ми також винні у тому всьому, що відбувається, але абсолютно не згоден. Абсолютно не згоден. Так само, як і теорія, як кожна людина будує свою долю. Абсолютно це не є таким. От хтось з вас вибирав, де, ким, в якій сім'ї народитися? Вибирав хтось з вас? Ніхто не вибирав. Це стосовно того, що я дотримуюсь тої теорії, що наша доля вже вирішена до нашого народження. І абсолютно ми в своєму житті нічого не вирішуємо. Тому що вже вся програма нашого життя була записана до нашого народження. Також, як кажуть, ось я там свою долю якось змінив, виправив. Та ні, вона в тебе була так прописана, тому ти. Щось мене понесло на всяке. Мабуть, по грі вже нема що казати. То що казати? У нас зараз легендарна, а її не можна ніяк дістати. Тільки гачками. А гачки – це неймовірна кількість посилювачів. Особисто я вмикаю всі посилювачі, коли граю гачки, тому що по-іншому не можна виграти.
Так само, як і поєдинки. Вчора відео записував, трапляються суперники неймовірні, 300 плюс проти мого до 300. В мене сила 61, у суперників сила під 70. І постійно такі суперники трапляються. Або золоті медальки. Намагаюся зрозуміти якусь логіку цього. Яка логіка підбору суперників? Немає логіки. Раніше під трофеї суперники підбиралися. Зараз навіть по силі не можна сказати, що підбираються суперники. У мене сила 61, у суперників 71. До сили ніякої прив'язки немає. До мільйонів немає ніякої прив'язки. Ні до чого взагалі немає прив'язки. Коли інколи трапляється суперник в поєдинки слабкіший за мене по силі, так все одно він такі рекорди ловить. Звідки в тебе такі рекорди? Ти на 10, можливо навіть більше мільйонів слабкіший за мене, але при цьому в тебе такі рекорди. Дивишся, суперник наче не донати. Що таке? Чому незвичайних немає? Що за... Зовсім нема незвичайних, рідкісних. Все відео займе, як я. Відео аналогічне попередній, легендарній. Поки зловлю незвичайні, час і закінчиться. Цікаво так в чемпіонаті. Навіть та приманка, яка є в чемпіонаті, її немає в самій події. Абсолютна маячня. Власники гри, ви там не ту траву курите. Зверніться до деяких президентів деяких країн. Вони вам порекомендують, яку траву курити, який білий порошок вживати. Так, ну що, як завжди, стандарт. Стандарт. Наживка навіть не друга, не третя, а перша. І щось мені здається, цей раз легендарних нам дають менше. А ні, так само, мабуть, так само. Дуель, як завжди, стоїть. Почати грати обичні поєдинки. А легендарна буде зустрічатися сама по собі. На чому міфічна не світилася, цікаво так.
Можна спробувати набивати гачки на цій локації. Подивитися на прокачку в дереві всіх приманок, хоча б з чемпіонату. І цими приманками вже грати, набивати гачки. На що це ти не ловиш? Чому не ловиш? Не зрозуміло. Будеш перебивати одну приманку? Або в чому? Хоча б час не тягнув і вже на тому досить нормально. А в квесті нам не дадуть приманку з першого цього отвору. Маю підозру, легендарна буде тільки в другому отворі. А щоб дістатися до другого отвору, то потрібно мати вже легендарну. Так, нема на що надіятися. Завдання відкривати. Зловіть, переможіть. А скоріше за все потрібно всі завдання відкривати без різниці. Зможеш виконати, не зможеш, а потрібно відкривати. Саме в цій події маю на увазі. Навіть цього потрібно відкривати. Давайте подивимося. Задля цікавості. Мудрий рибалка. Як на днях була спеціальна, там де в першому раунді подібному вже цей бот, цей штучний інтелект ловив 50к плюс спеціальний. В мене за ту подію в цілому 41 або 42 рекорд був в події тієї спеціальної. А там в першому колі вже він ловив 50к плюс. А в другому поєдинку героїв там уже було 71 тисяча. Шкода, нам за це не дають гачки. Можна було б тут гачки заробляти. Одну приманку можна було б перебивати. І хоча б один гачок. І трофеї б не втрачалися з одного боку. І гачок набивався хоча б один. Що у нас тут? Баба Чан. 30. Які у мене там рекорди? 31 у мене. І в дереві прокачана приманка.
Можна спробувати прокачати приманки. Але ж всі приманки на локації то не прокачаєш. Це також помилково. Це з цією легендарною прокачати всі приманки на локації. А потім з наступною легендарною на наступній прокачати. Така собі справа. Ну от зараз зайду на суперника і щось в мене є така впевненість. Суперник слабкіший за мене, але при цьому показує результати. «304». Ну, не слабкіший, не скажу, що слабкіший, але все ж таки. Що це в тебе? Одна легендарна тільки. Так, прокачати цю. Хоча б та яка з чемпіонату. Прокачати цю, а ця прокачана. Прокачати цю. Якраз вистачило 1 в 1. Спробувати тепер так пограти. Або можна і ці прокачати, так як вони стоять у мене в події. Спробувати прокачати. Це в цілому маячня повна. Повна маячня. Займатися подібними справами. І при цьому ще палити посилювачі. Раніше, декілька років тому, просто граєш поєдинки, і в тебе ці гачки набиваються. Навіть якщо зустрічаєш сильного суперника, то просто не витрачаєш посилювачі і просто або поєдинок зливаєш, або заробляєш якийсь один гачок. Зараз це взагалі неможливо. А ще саме цікаве, коли навіть гачків немає, граю на 4-му рівні, потрібно закрити поєдинок якийсь, просто щоб втрапити в кланову, зіграти хоча б один поєдинок. Тобі зустрічається топ, от у мене вчора був, 2 звичайні приманки на Флориді поєдинок. Гравець там якогось 300 плюс 400 плюс рівня увімкнув всі посилювачі. І так перебиває ці звичайні приманки. В нас звичайні вчора не стояли в події. В нас стояли міфічна там, здається. І от постає головне питання, чому цей монстр увімкнув всі посилювачі, перебивав 2 звичайні приманки? Чому? По якій причині? Для чого це робити? По-перше, посилювачів немає. В нього там були всі золоті медальки. Але ж все одно у гравця всі золоті медальки. Але ж посилювачі то не безкінечні. Плюс звичайний просто поєдинок. Для чого ти його так граєш? І це часто таке трапляється, коли немає гачків,
коли немає доцільності взагалі грати. Це видно, суперник трапився з усіма прокачаними приманками, тому такі рекорди. Всі приманки прокачані. І от зустрічаються абсолютно знавці гри. Або в грі на даний момент вже залишилися одні такі професійні гравці, з якими постійно пересікаюся. Тобто нових, умовно слабких гравців в гру не заходить, а от залишилися одні топи, які вже там по 5-6 років грають. Скільки в мене там мільйонів? Оце я спалив мільйонів. Мільйон спалив на цю локацію, скоріше за все. Ні, більше витрачати не буду. Так, а в мене вже час закінчився. Ну, тоді така медалька. Не знаю, що вам сказати. Такі справи.